Абгула Містура Аденніге із нігерійської мусульманської родини розповідає, щоб одягнути хіджаб, витрачає 2 хвилини. Носіння хіджабу – це є мій особистий вибір. І це дотримання традицій, які існують в моїй сім'ї. Дівчина носить хіджаб чорного кольору, бо так їй подобається. Хіджаб буває різних кольорів. Він може бути фіолетовий, він може бути рожевий, він може бути пурпурний, білий колір, так само чорний. Це залежить від того, що вам подобається. Абгула каже, дискримінації через носіння хіджабу не відчуває. Просто я ловлю погляди людей на собі, це переважно там старші люди або діти, які на мене дивляться там здивовано. Сумея Мохамуд Абдулла у Тернопіль приїхала із Кенії. Вона розповідає, хіджаб – невід'ємна частина мусульманського життя, а про його носіння йдеться у Корані. При цьому, каже, закривати руки та обличчя, тобто носіння паранджі, не є обов'язковим. Хіджаб в священному писанні означає не як конкретний одяг, а як означає покриття. Тобто ми повинні закривати свою красу, своє тіло, і все, що типу, може там нас показати, для того, щоб віддано служити Господу. Показуватись на люди без покриття Сумея не може. Знімає його лише вдома або в присутності інших жінок. Без хіджабу її також зможе побачити чоловік, за якого вона вийде заміж. Це все залежить від того, хто знаходиться навколо вас. Якщо це мій тато, мій брат, моя сестра, моя мама, я можу ходити без хіджабу, не зобов'язана себе закривати. Сумея розповідає, багато хто з цікавістю розпитує її про хіджаб. Незручності відчуває в аеропортах через негативні стереотипи. Де я відчуваю дискримінацію, це аеропорти, тому що є така усталена думка, що люди, типу мусульмани, особливо з темною шкірою, вдягнені в темне, до них підвищена увага, бо вони думають, що вони можуть робити щось погане, і тому завжди більша перевірка. Дівчина каже, у хіджабі почуває себе комфортно і більш впевнено. Вона вірить, що хіджаб є для неї своєрідним оберегом. У Тернопільському національному медичному університеті імені Івана Горбачевського навчаються студенти із 63 країн світу, розповідає прес-секретарка Яніна Чайківська. Серед них є представники різних релігій, різних культур, і ми поставимося до них з повагою, з цікавістю, стараємося організовувати спільні заходи, щоб вони між собою комунікували, щоб ця... Я не люблю слово толерантність, я люблю слово розуміння, щоб вони розуміли один одного і вчилися між собою кооперуватися.